Убивчий реквізит. Актор Алек Болдуїн випадково застрелив операторку з України просто на знімальному майданчику. Що відомо про фатальний постріл? Ковід та енергетика. Президент зібрав засідання Ради нацбезпеки. На порядку денному газова криза та боротьба з пандемією. Які рішення ухвалили? За законами карантину у Києві вирішили, як житиме місто після переходу в червону зону. Які заборони запровадять і коли це може статися? Право на подих. У розпал чергової хвилі ковіду в Україні зупинилися 2 заводи з виробництва медичного кисню. Чи є причини для паніки? Ідейний кілер. Британська поліція розповіла, чому вбили депутата парламенту, що стало відомо про мотиви нападника і чи є загроза для інших політиків. Про головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. У студії Катерина Лисенко. Вітаю. Те, що сталося, годі уявити у найгіршому сценарії. На знімальному майданчику голлівудська зірка, актор Алек Болдуїн з реквізитної зброї випадково розстріляв 2 людей. Поранив режисера та убив операторку. Згодом з'ясувалося, що ця жінка-українка Галина Хатчинс, вона довгий час жила у Києві, але потім переїхала до Америки. Чому стався цей жахливий випадок, які патрони були у гвинтівці актора і хто відповість за цю смерть? Усі подробиці зібрав наш спеціальний кореспондент зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко. Це знімальний майданчик вестерну «Раст» на ранчо Бонанза Крік у штаті Нью-Мексико. Але припарковані тут поліцейські машини не реквізит, а люди в формі не актори. Це слідча група, яка з'ясовує обставини трагічної ситуації. Те, що відомо станом на зараз, 63-річний актор Алек Болдуїн. Він у фільмі грає головну роль та працює як продюсер. Під час зйомок вистрелив із реквізитної зброї. Набої за правилами мають бути холості, але очевидці кажуть, щось пішло не так. Від кулі розлетілись уламки. І ними поранено 2 колег актора, які стояли найближче. Режисера фільму Джоела Соуза, він зараз у важкому стані, прострелена ключиця, та кінооператора Галину Хатчинс. Її врятувати вже не змогли. Буквально днями Галина записала це селфі, коли вона у ковбойському капелюсі разом з іншими членами знімальної групи верхи їде прерією. Красива молода жінка, яку журнал American Cinematographer назвав майбутньою зіркою кінематографії. Їй було лише 42. І колеги, з якими Галина працювала як оператор, кажуть, у Голлівуді, де часто кожен сам за себе, українці вдалося для багатьох стати своєю, навіть рідною. Це таке горе. І для мене, і для інших. Це надто складно розуміти, що вона більше не з нами. Вибачте. Густаво був продюсером короткометражки, яку знімала Галина. Працювали разом і стали близькими друзями. Каже, вмінням дружити і щирістю Галина і вирізнялася з-поміж колег. Вона була з тих небайдужих людей, хто дивиться в очі, цікавиться, що відбувається в твоєму житті, а не відпрацювала і все. І це нетипово для людини, яка така затребувана і постійно зайнята на зйомках. Я новий проєкт якраз готував і сказав, хотів би тільки з Галиною працювати. Вона така талановита і така крута в тому, що робить. Киянка, випускниця столичного інституту журналістики, людина, що говорила сама про себе, невтомна мрійниця. По мрію працювати в Голлівуді, вона наполегливо і йшла півжиття, почавши кар'єру журналістом-розслідувачем із співпраці із британськими документалістами. Останні роки Галина жила у Лос-Анджелесі. Серед її останніх робіт як оператора – трилер «Дарлінг», «Дорогенька» і кримінальна драма «Блайндфайр» – «Постріл всліпу», де за трагічним збігом сюжет розгортається саме навколо випадкового пострілу, коли головний герой вбиває підозрюваного. У Голлівуді вона починала асистентом, потім другим оператором і швидко стала оператором-постановником, яка вже не напрошувалась на роботу. Це з нею прагнули працювати імениті режисери. А от для сина часу часто не вистачало. А тепер він залишився без мами. Знаю, що в організаторів зйомок завжди є всі страховки. І профспілка, я переконаний, допоможе піклуватися про її сина. Але це відчуття втрати залишиться в його житті. Я говорив із іншими друзями Галини. Не всі погоджуються спілкуватися на камеру, але всі кажуть, її тут і справді любили, вона була яскравою, відкритою, вона була особистістю. Шокований Болдуїн, якого вже допитала поліція, кажуть, актор дуже переживає і навіть плакав. Зірці поки не висунули жодного обвинувачення, детективи намагаються встановити, якими саме кулями була заряджена його зброя. Ну а зйомки припинили на невизначений термін. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». І загибель української громадянки Галини Хатчинс уже взяли на контроль у вітчизняному МЗС. Представники консульства спілкуються з правоохоронцями у Сан-Франциско. Про це повідомив речник відомства Олег Ніколенко. МЗС України отримало підтвердження належності Галини Хатчинс, яка загинула під час зйомок фільму в США, до українського громадянства. Генеральне консульство України в Сан-Франциско з'ясовує обставини та взаємодіє з американськими правоохоронцями в контексті розслідування. Консули також встановлюють зв'язок із родичами українки, аби надати необхідну консульську і правову допомогу. Від випадкових пострілів до авто та навіть авіакатастроф. Голлівуд має довгу історію нещасних випадків на знімальних майданчиках. Так, 40 років тому під час зйомок фільму «Сутінкова зона» розбився гелікоптер. Під його уламками загинули троє акторів, двоє з яких були дітьми. Тоді в порушенні трудових норм визнали продюсерську групу, а у кіновиробництві запровадили нові стандарти безпеки. Але нещасні випадки були і надалі. 93-го на знімальному майданчику стрічки «Ворон» застрелили сина Брюса Лі, актора Брендона Лі. 2007-го, коли знімали «Темного лицаря», в аварії загинув інженер. А через 10 років на зйомках другого «Дедпула» на мотоциклі розбилася каскадерка. Коронавірусна статистика. Другий день із найвищими показниками. За останню добу 614 смертей і майже 24 тисячі нових хворих. При цьому одужало втричі менше людей. Найгірша ситуація у Львівській, Дніпропетровській та Одеській областях. Проте є і позитивні рекорди. За добу щеплено майже 270 тисяч українців. І стимулом для вакцинації стали нові правила поїздок між областями, бо без ковід-сертифіката всі дороги закриті. Альтернатива – ПЛР-тест – це фінансові витрати. Тож за першу добу дії нових правил проскочити у вагони намагалися 200 зайців без сертифікатів. Про це відзвітували в Укрзалізниці. А от як сьогодні пасажири реагують на нові вимоги і чи не намагаються водії автобусів обійти систему, перевірила наша Христина Гашенко у Львові. Стрийський автовокзал у Львові. Звідси щодня в різні куточки України та за кордон вирушають десятки автобусів. Пенсіонерка Дарина Іванівна планувала їхати на Тернопільщину, але необхідних віднедавна документів для подорожі немає. Ані сертифікату про вакцинацію, ані ПЛР-тесту. А нащо мені дитинку? Я вже стара. Нащо мені так? Та водій невблаганий і в автобус пенсіонерку не пустив. На іншій станції, на протилежному боці міста, інспектори патрульної поліції разом із працівниками Укртрансінспекції перевіряють туристичні автобуси. Прогулятися Львовом вирішили жителі Дніпра. У автобусі 13 дорослих, решта – діти. Ми тільки з поїзда, у нас все перевіряли. Ми готові показати. Ми вам віримо. Перевіримо. У більшості пасажирів свідоцтва про вакцинацію. Це звичайні довідки з печатками, але без спеціальних QR-кодів. Ними можна послуговуватися лише в Україні. Утім, сканувати документ на спеціальну програму свого планшета інспектор патрульної поліції не може. Це лише внутрішній, і пристрій мій не щитає, немає такої функції, тільки по міжнародному щитує. Перевірити достовірність це також не в змозі. Жителі Дніпра переконують, документ справжній. Підтвердити вакцинацію міг би спеціальний застосунок на телефоні. Але його люди не встановили. Флешки вони самі зробили, посмотрите, все з печатями, все як полагається. Тож врешті автобус із туристами відпускають. Урядові нововведення не всі пасажири схвалюють. Більшість проти документів для подорожей, хоч і вакцинувалися. Я проти цього. Я також підтримую, але змушений був. Ви провакцинувалися? Ще влітку. Натомість українці, які часто їздять за кордон, до таких новацій уже звикли, бо у Європі давно вимагають сертифікат вакцинації або ж ПЛР-тест. Наталія наразі не імунізується, сумнівається, тож готова чималу суму викладати за тести. Спірне питання є по-різному. Люди переносять і після вакцинації хворобу, і навіть не вакцинувавшись. Одна людина може перенести в легкій це формі, а інша навіть летальний випадок. Сертифікати про вакцинацію та ПЛР-тести пасажирів перш за все мають перевіряти водії. Інакше штраф заплатить перевізник. А суми сягають кількох десятків тисяч гривень. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Штраф тепер чекає і на колишню депутатку Надію Савченко. Її разом із сестрою Вірою піймали в аеропорту Борисполя з підробними ковід-сертифікатами. Про це повідомили в Національній поліції. За словами правоохоронців, жінки поверталися в Україну з-за кордону з липовими довідками про вакцинацію. Надію та Віру на батьківщину впустили, але тепер їм загрожує покарання. Штраф – 850 гривень, арешт – до 6 місяців або обмеження волі до 2 років. Сама Надія Савченко від коментарів щодо цієї ситуації утримується. Киянам приготуватися. Уже найближчим часом місто перейде в червону зону. Адже від сьогодні школярів відправили на канікули. Тож, коли чекати почервоніння і за якими правилами житиме столиця? Оксана Мурашова розкаже. Хочете до ресторану або в спортзал, не забудьте взяти ковід-сертифікат або свіжий ПЛР-тест. У такому режимі вже живуть 5 українських областей, і скоро до них може приєднатися столиця. Київ вже однією ногою в червоній зоні. Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій може перевести місто Київ в червону зону. Це важливо розуміти, тобто ми на сьогоднішній день в помаранчевій зоні, але можемо дуже швидко перейти в червону. Як швидко, у мерії поки не кажуть, але рахунок іде на дні. І все тому, що ковідна ситуація у місті погана. Ось що про це напередодні говорив мер. Останніми днями до лікарень госпіталізували по пів тисячі хворих. Більшість з них, на жаль, знаходиться в важкому стані. Пацієнти, які потребують кисневої підтримки або штучної вентиляції легень. А сьогодні Кличко вирішив нагадати, які нові обмеження чекають на киян. Отже, у червоній зоні забороняється відвідувати ресторани і торговельно-розважальні центри. Спортзали і кінотеатри будуть на замку. Готелі теж закриваються, але відчинити всі двері зможе ковідний сертифікат. Всі ці заклади зможуть працювати, якщо персонал і клієнти будуть повністю вакциновані. Це ж стосується і навчальних закладів. До речі, вже від сьогодні у столиці школярів відправили на осінні канікули. І скільки вони триватимуть, поки невідомо. Громадський транспорт навіть у разі почервоніння зупиняти не будуть. Але знову ж таки, там теж буде потрібен паспорт вакцинації або ПЛР-тест. Але чи готові люди до таких заборон? Хвилює те, що діти дуже часто не можуть займатися навчанням так, як раніше. Це, я вважаю, дуже глобальна проблема. Ставлюсь добре, щоб менше заболівань було у людей. Положительно ставлюсь. Тому що я недавно лежала в лікарні з ковідом і бачила, що там робиться. Червона зона буде збільшуватися, але повного локдауну в Україні не буде, бо економіка не витримає удару. Таке ще напередодні заявив прем'єр-міністр. А от щоб всі карантинні обмеження були зняті, потрібно вакцинуватися. Щеплених має бути 70%, а поки ж ця цифра учетверо нижча. Оксана Мурашова, Василь Сініцин, подробиці, телеканал «Інтер». І прикладом того, як колір карантинної зони пов'язаний з рівнем вакцинації, є Полтавщина. Область досі жовта і має один із найвищих показників щеплень в Україні – по 10 тисяч уколів щодня. Про це сьогодні говорив у Полтаві заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. У місті якраз триває реконструкція інфраструктурних об'єктів, зокрема лікарень. У лідерах в Україні серед областей по вакцинації саме Полтавщина, і саме це допомагає Полтавщині залишатися в жовтій зоні. Адже багато вакцинованих, фактично, за нашими підрахунками, вже більше половини населення Полтавської області вакциновано 2 дозами вакцини. І саме тому тут не така велика кількість і швидкість захворювання, як в інших регіонах, які вже попадають в красну зону. Вакцинація, пандемія та початок опалювального сезону. Аби обговорити це і не тільки, сьогодні традиційно у вечір п'ятниці скликали Раду нацбезпеки та оборони. Наш кореспондент Тарас Пилипець зараз перебуває на Банковій і всі подробиці дізнаємося від нього. Тарасе, я вітаю тебе. Розкажи про рішення РНБО. Тобі слово. Ця п'ятниця не стала винятком. Уже традиційно на Банковій Радбез зібрався на засідання. Обговорили два ключових питання – це ковід та енергетика. Щодо енергетики – це збільшення додаткових обсягів газу до країн ЄС. Не забули і про власні потреби, опалювальний сезон. А також обговорили допомогу безоплатну газом Молдові. Нагадаю, там запроваджують надзвичайний стан через дефіцит газу. Уряд не зміг домовитися про нову угоду з Газпромом. Прем'єр-міністр України сьогодні отримав листа від прем'єр-міністра Молдови Наталії Гавриліца з проханням допомоги Молдові певним обсягом газу для уникнення складної ситуації, яка склалася в Молдові з урахуванням того шантажу, який там робить на сьогоднішній день «Газпром». А ось по ковіду обговорили готовність української медичної системи до нової осінньо-зимової хвилі. І Данілов наголосив, якщо українці не будуть імунізуватися, країну накриє хвиля ковідних смертей. Ковід як хвороба невакцинованих вирує у світі. Кількість людей, які будуть гинути від ковіду, може перевалити за 1000 осіб. І проблема саме в вакцинації. Ті люди, які хворіють, вони не помирають. І до мене велике прохання до всіх, щоб ви розуміли, що ті люди, які сьогодні відправляються на цвинтари через ковід, це люди, які не пройшли вакцинування. На фоні таких подій нові санкції не обговорювали. Студія. Дякую, Тарасе. Це був Тарас Пилипець з подробицями засідання Ради нацбезпеки та оборони. Перекрите повітря. Два українських заводи, які виробляють медичний кисень, зокрема і для ковідних лікарень, зупинилися. Про це напередодні заявив головний санлікар і додав, що урядовці в екстреному режимі шукають нових постачальників. А вже сьогодні вранці ситуацію прокоментував міністр охорони здоров'я. Що сказав? Дивіться далі. Ковідне відділення у Херсонській лікарні. Доволі типове для будь-якого обласного центру. Тут понад 300 ліжок, і всі вони зайняті хворими на ковід. У реанімації їх не вистачає. Якщо раніше тут було 6 місць, то зараз 20. На жаль, ця потреба зростає. Усі ці пацієнти тут важкі і майже кожному необхідний кисень. За 2 тижні лише в цій лікарні потреба у ньому зросла майже втричі. І на цьому тлі новина, яку оголосив головний санітарний лікар, шокувала. Два основних виробники кисню, які працюють в державі, вони зупинилися на регламентні роботи, тому зараз в екстреному режимі проводиться робота по пошуку альтернативних джерел киснепостачання. І ті перебої, які інколи виникають на рівні областей, вони вирішуються також в ручному режимі. Поки що суттєвого дефіциту немає. А дефіцит кисню для ковідних хворих смертельно небезпечний. То вже на ранок у парламенті звітував сам міністр. Віктор Ляшко запевнив, до регламентних робіт були готові. Виробникам заміну вже знайшли, тож кисню вистачить на всіх. Без паніки вдалося перекрити і проблему технічної несправності на одному із заводів в Західній Україні. Завдяки злагодженій роботі Міністерства охорони здоров'я і Міністерства інфраструктури створено можливості для постачання кисню з Польщі в розмірі орієнтовно 240 тонн на тиждень. Саме стільки кисню виробляли в Україні до того, як основні виробники закрилися на регламентні роботи. Якщо ми почали закуповувати кисень в сусідній Польщі, то це ознака того, що кисню вже не вистачає, тобто що треба його закуповувати за кордоном. Однак поки що причин для паніки нема. У лікарнях кисень є, хоча й використовують його інтенсивніше. Бо пацієнти з дельтою потребують кисню в рази більше, ніж інфіковані попереднім штамом коронавірусу. Ірина Розова, подробиці, телеканал «Інтер». Про дефіцит кисню та ковідні рекорди сьогодні говорили і в парламенті. На ще безуспішно намагалися ухвалити у першому читанні державний бюджет на наступний рік. За парламентськими баталіями стежила Ксенія Бередненко. Споживання кисню на одного пацієнта збільшилось у 5. У реанімаціях переважно невакциновані. Тож із парламентської трибуни міністр охорони здоров'я закликає робити щеплення. Штам Дельта, який сьогодні лютує в Україні, має особливість. Він непрогнозований. Як у поширенні на території країни, так і в перебігу хвороби, яку він провокує. Це відмічають у всьому світі. І це бачать всі, окрім ковідіотів і антивакцинальників. А Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує, що пандемія випробовуватиме світ увесь наступний рік. Тож Віктор Ляшко від справ медичних переходить до фінансових. Каже, гроші на боротьбу з ковідом передбачили якраз у новому бюджеті. Все буде залежати від того, як буде розвиватись епідситуація і ситуація з коронавірусом. Але кошти є на вакцину і кошти є на оплату роботи медичних працівників і покриття витратних матеріалів, в тому числі лікарських засобів, в ковідних пакетах. Закладено тільки кошти 2,6 мільярда на закупівлю вакцин. І 1 мільярд – це вже в підтриманій поправці для освітніх закладів на засоби проти коронавірусу. Це там масочки, антисептики і так далі. Але цих коштів замало, тому що жодним чином ми не бачимо коштів на те, щоб забезпечувати киснем лікарні, на те, щоб давати можливість купляти обладнання для лікарень, на те, щоб підвищувати заробітні плати для медиків. Депутати намагалися збільшити в проєкті кошторису витрати на медицину. Тож бюджетні баталії затягнулися на кілька днів. І до перемоги ще далеко. За 3 дні депутати так і не спромоглися ухвалити державний бюджет у першому читанні. Через велику кількість поправок документ завис в залі. З ним і скандальний податковий 5620, який слуги називали то ресурсним, що має наповнити бюджет, то антиолігархічним. Останній же 5599 про боротьбу з олігархами також не покинув Раду. Його ухвалили ще місяць тому, проте помилкою. У одну статтю записали суперечні норми про те, хто визначатиме олігарха. Такі повноваження дали і РНБО, і НАЗК. Тож зараз намагаються це виправити. Там взагалі було 2 взаємоисключаючі правки. Перша касалась того, що чоловіка-олігарха може признати Рада національної безпеки, яка, в принципі, перед... Она стала уже тайной канцелярией. Такой тайной канцелярия, которая там себе принимает какие-то решения неконституционные, там, закрывает каналы. А вторая правка, она, которую тоже проголосовали. Так вот, человека олигархом по второй правке может признать НАЗК по представлению какого-то органа. Человека олигархом в том виде, в котором предполагается, должен признать суд, тогда это будет закон. Слуги хочуть залишити за Радбезом право визначати олігархів. Переголосувати планують наступного тижня. Закони не переголосовуються. Я розумію, що за останні 3 тижні Верховну Раду вже на кришку поставили, вибачте за сленг. Тому що голосували закон олігархів з порушенням регламенту. Вони самі собі суперечать, вони самі себе заганяють на те, що з часом це буде, по-перше, визнано незаконним. Наскільки це відповідає регламенту, що хочуть переголосувати, поки що невідомо. Давайте говорити відверто, не перший раз "Слуги народу" придумують якусь нову процедуру. Нової процедури немає, запевняють слуги. Кажуть, регламент дозволяє виправляти помилки в законах. Це і є техніко-юридичні помилки, я ж кажу, виправлення. Це дійсно там не 3-ї, а 3-го. Там отакі от техніко-юридичні, навіть можна сказати, лексичні помилки. Очевидно, що всі ці махінації, вони від того, що дуже хочеться самому клеїти цю лейбу, хто олігарх, хто не олігарх. І влада це, очевидно, сприймає і як один із своїх інструментів для того, щоб більше контролювати інформаційний простір, бо, насправді, ключова санкція – це, знаєш, не хочеш бути олігархом, віддай свої телеканали. Якщо документ таки голосують, його нарешті зможе підписати президент. Та чи сподобається така процедура розгляду і сам механізм визначення олігархів Венеційській комісії, куди мають відправити вже готовий закон? Ксенія Бервіненко, Вадим Ривун, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер». 4-річна дівчинка, яка напередодні постраждала від падіння дерева в дитсадку на Полтавщині, померла. Медики майже добу намагалися її врятувати, але марно. Нагадаю, трагедія сталася в Кременчуці. Через сильний порив вітру на майданчик дитсадка впала величезна гілка. У той момент там було 18 малюків. 2 дітей та вихователька зазнали травм. Ми отримали сумну звістку від лікарів, що тілесні ушкодження, які вона отримала, виявилися несумісними з життям. Тому ми щиро співчуваємо рідним і близьким. Всі обставини, що призвели до цієї трагічної ситуації, наразі досліджуються в рамках кримінального провадження, і після ретельного дослідження буде прийнято остаточне процесуальне рішення. У Чернівцях батьки звинувачують медиків перинатального центру в смерті немовляти. Кажуть, до трагедії під час пологів призвели саме дії лікаря. Цей випадок нині розслідує поліція. Подробиці дізнавався Іван Сірецький. Ще минулого місяця Федір та Данієла готувалися стати батьками. Вагітність протікала без ускладнень. Зранку 14 вересня жінка потрапила до пологового. Медики запевняли, що все під контролем. Але упродовж 12 годин, проведених у перинатальному центрі, пологи так і не розпочиналися. Ми просили, щоб нам зробили кесарєво, бо 7:30 ранку, розумієте? Ми переживаємо. Нас запевняли, що не потрібно, все йде добре. Ми працюємо по протоколу. Уночі в жінки розпочалися перейми, а зранку їй ввели окситоцин. Згодом Федір помітив на кардіомоніторі, що у малюка аномально стрибає пульс. Уникати положення роділлі на спині. Весь цей час ми народжували на спині. Припинити введення окситоцину, якщо він був раніше. А вони навпаки весь цей час ще збільшували. Вони вже докапували одну систему, хотіли ставити іншу. Після 30 годин у перинатальному центрі дитина так і не почала народжуватися. Я почула фразу, лікар каже, йому щось заважає, напевно, пуповина. І далі продовжує собі ходити по палаті. Йому заважає пуповина, дитина задихається вже 2 години. Пульс скаче, піднімається. Згодом, за словами батька малюка, лікар почав буквально видавлювати дитину. Немовля народилося бездиханним, а реаніматологів покликали не одразу. Стан хлопчика був украй важким. Один балпашкрябгар – це межа між життям і смертю. В дитині в пологовому залі до півгодини проводились реанімаційні мероприємства. Робочий діагноз дитини, який підтвердився, це важка асфіксія при народженні, поліорганна недостатність, полісірозіт, серцева, дихальна і глибокомозгова кома. І двобічний крововилов наднирники. Немовля пробуло під апаратом ШВЛ у реанімації 27 діб, але так і не вийшло з коми. А 13 жовтня серце зупинилося. Випадок зі смертю розглянула медична рада закладу. Висновок лікар ухвалив запізніле рішення про оперативне розродження. Чому запізніле? Тому що запис моніторної кривої, яка показувала ніби порушення стану плоду, була нечітка. Там є перериви в записі, і тому він засумнівався. Подальшому кардіомонітор показував допустимий стан плода, і він ніби продовжив пологи. Сам лікар коментувати ситуацію відмовляється. На контакти з батьками хлопчика також не виходить. Ніхто не сказав, що сталося. Сказали, таке буває. Для них це просто плід. А для нас це життя. Адміністрація Чернівецького перинатального центру наразі відправила лікаря на позачергову атестацію. Бувають лікарів також, які в будь-якій професії, не скажу там помилки, а особливості прийняття рішень. Всі ми деколи приймаємо якісь рішення не завжди правильні. Це люди, це не комп'ютер, це не програма. Причин для звільнення лікаря у медзакладі не бачать, а от чи буде він покараний за законом, мають визначити слідчі. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичним працівником. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», Чернівці. Укротив віку пацієнтам. Суд у Штатах визнав 37-річного медбрата Вільяма Девіса винним у вбивстві 4 людей. Його жертвами стали чоловіки, які щойно перенесли операції. Усі успішно одужували, але потім раптово помирали від пошкоджень головного мозку. За даними слідства, Девіс за допомогою шприца вводив повітря у їхні артерії. Адвокат медбрата стверджував, доказів умисного вбивства немає. Попри це, суд присяжних визнав Девіса винним, йому загрожує страта. На Запоріжжі з'явилася власна санавіація. У розпорядженні медиків тепер буде модифікований санітарний гелікоптер Мі-2. Він має все необхідне сучасне обладнання. Якщо в обласній лікарні допомогти пацієнтові не вдасться, його доправлять до Києва трохи більше як за годину. Отже, шанси на порятунок украй важких хворих збільшуються. З'явиться і можливість терміново доправляти донорські органи для пересадки в будь-який куточок України. Цей гвинтокрил, він забезпечений всім необхідним медичним обладнанням для транспортування пацієнта, для моніторингу пацієнта під час транспортування, для проведення інтенсивної терапії, а також для проведення реанімаційних заходів в разі необхідності. Все це працює в одній єдиній концепції. Создание на базе Запорожской областной клинической больницы и на этой территории медицинского хаба, который позволяет концентрировать все усилия интеллектуальные, технические и другие вместе с Запорожским медицинским университетом. На Донбасі двоє поранених, обидва наших бійці у лікарні. Медики кажуть, вони у задовільному стані. Ворог сьогодні обстрілював українські позиції 9 разів. Бойові з мінометів заборонених калібрів та артилерії. Зупинити атаки вдалося лише відкривши вогонь у відповідь. Репортаж із передової далі. Степовий вітер гуляє в руїнах прифронтового селища. На позиціях наших захисників під Новолуганським ворожі провокації не припиняються ні на день. Дмитро обережно спостерігає за окопами противника. Ворог звідси на відстані автоматичного пострілу. З лівої прямо і з правої сторони. Вони повсюди. Ще місяць тому противник намагався інтенсивним вогнем перевірити оборону армійців, та зараз немов затих. Лише іноді хаотично прострілює наші позиції. Але невдовзі, каже Дмитро, може почати бити прицільно. Слух пройшов, то їх ротація помінялася, вони змінилися, то зараз інші заїхали. Вони зараз можуть дивитися, на що ми здатні, що в нас є і так далі. Але до чергового загострення наші бійці готові. Для киянина Євгена це перша ротація. Коли почалася війна, хлопець ще ходив до школи, а тепер зі зброєю в руках захищає Україну. Каже, на фронт поїхав усупереч бажанню батьків, та зараз вдома ним пишаються. Я зараз ще навчаюся в магістратурі на заочному, у мене науковий керівник, я диплом здаю, вона каже, мене своєму синові в приклад приводить, тому що і вчиться добре, я непогано бакалаврат закінчив і пішов на війну захищати державу. Таких учорашніх школярів і студентів на передовій зараз чимало. За 8 років війни на захист країни стало вже нове покоління вояків. Кирило Воронко, Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Коктейль Молотова у дворі чиновника Офісу президента та полтавська арбалетниця у психлікарні. Про це після реклами. Дочекайтеся. Із СІЗО до психлікарні перевели Таїсію Петрову. Це дівчина, яка у вересні розстріляла з арбалета 2 учителів у полтавській школі. Експертиза виявила в неї цілу низку психічних захворювань. Тож, згідно з рішенням районного суду, вона має перебувати в лікарні з посиленим наглядом. У двір будинку заступника голови Офісу президента Ігоря Жовкви цієї ночі кинули коктейль Молотова. Постраждалих немає і зловмисника поліція швидко затримала. Ним виявився 25-річний чоловік без постійного місця проживання, родом із Черкащини. Під час допиту він розповів, що замовлення про підпал будинку він знайшов на одному із сайтів оголошень про роботу. Адресу і вказівки від замовника отримував через Телеграм. Після того, як інформація про підпал з'явилася, у ЗМІ, йому пообіцяли $4000. Хочемо відзначити оперативну та професійну роботу поліції, яка вже затримала ймовірного правопорушника та проводить із ним слідчі дії. Тепер сподіваємося і на швидке встановлення замовників та можливих мотивів цього нападу, а також притягнення усіх винних до відповідальності. Убивство британського депутата визнали терористичним актом. Прокурори висунули обвинувачення 25-річному вихідцю із Сомалі Алі Харбі Алі. Вони мають всі підстави вважати, що причина злочину – ідеологічний та релігійний радикалізм. Скільки часу Алі планував розправу та хто ще міг постраждати від його рук, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. У супроводі поліцейського кортежу фургон із арештантом прибуває до будівлі суду. Засідання триває лише 13 хвилин. Алі Харбі Алі тільки підтверджує своє ім'я, дату народження та адресу. Прокуратура зачитує йому обвинувачення в убивстві і підготовці терористичного акту. Алі домовився із депутатом Емесом про зустріч під час прийому виборців. Ось він на відео з камер спостереження за кілька годин до вбивства. Під час розмови чоловік витягнув ножа та завдав політику багато поранень, від яких той загинув на місці. Велика команда детективів працювала цілодобово, щоб знайти якомога більше відповідей на запитання, що сталося і чому. Я можу підтвердити, що у зв'язку з цією справою ми не проводили жодних інших арештів і нікого не розшукуємо. Алі – громадянин Великої Британії, родом із Сомалі. Його батько – колишній радник сомалійського прем'єра. Виявляється, розправу над депутатом чоловік планував останні 2 роки. Спершу Алі стежив за двома іншими членами парламенту. В одного нишпорив під домом, у іншого – під кабінетом прийому громадян. А також чоловік зондував ґрунт біля будівлі парламенту. На злочин його надихнула діяльність терористичної групи «Ісламська держава» та конфлікт у Сирії. Спільний центр аналізу тероризму провів незалежну оцінку ризиків для членів парламенту. І хоча ми не бачимо жодної інформації чи розвідданих, які свідчать про конкретну неминучу небезпеку, мушу повідомити, що рівень загрози життю парламентаріїв зараз значний. Поліція, розвідувальні служби та парламент досі ще працюють над змінами правил безпеки для депутатів. А вже найближчим часом політики розглядатимуть законопроєкт про онлайн-безпеку, щоб активніше боротися з ісламістською пропагандою та іншою забороненою інформацією. Уряди, зокрема Міністерство внутрішніх справ, співпрацює з усіма партіями в питаннях боротьби з екстремізмом. І Велика Британія може похвалитися чи не найсильнішими контртерористичними і контр-екстремістськими системами у світі. І завдяки цьому ми зірвали плани щодо 31-го теракту з 2017 року. Ім'я Алі Харбі Алі було відоме поліції. Кілька років тому його долучили до програми «Прівент». Брати участь у ній направляють підлітків, які виявляють схильність до екстремізму. Втім, затримався там недовго і після того не потрапляв у поле уваги спецслужб. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Енергетичні компенсації малозабезпечені французи одержать по 100 євро від влади, щоб впоратися зі зростанням цін на електрику та пальне. За словами прем'єр-міністра Жана Кастекса, на доплати можуть розраховувати близько 38 мільйонів громадян, чий місячний дохід не перевищує 2000 євро. Це наймані робітники, фрілансери, безробітні та пенсіонери. У минулому Франція боролася зі стрибками цін на паливо зниженням податків, але це виявилося неефективним, заявив прем'єр. А в Україні посилять боротьбу з нелегальним ринком нафтопродуктів. Уже вдруге профільні відомства отримали таке доручення від прем'єр-міністра. Фахівці вже перевіряють якість пального на вітчизняних АЗС та його облік, і результати невтішні. Про них розкажуть наші кореспонденти. Без обліку та сплати акцизів, підпільно ігноруючи всі стандарти. Кожний 5-й літр бензину, яким ви заправляєте своє авто – фальсифікат. І це офіційна аналітика. Причому дурять споживачів та, по суті, грабують бюджет, як невеликі АЗС, так і знані на ринку мережі. Підробляють і диспаливо, і бензин. Усе заради надприбутків. Схем такої тіньової роботи кілька. По-перше, це міні-НПЗ, які виготовляють контрафактне пальне, і тут ми не бачимо дуже суттєвих, на жаль, зрушень з точки зору детінізації. Вони продовжують працювати, продовжують виготовляти неякісне пальне, продовжують недоплачувати податки до державного бюджету. Наступна категорія – це маніпуляція з даними в касових чеках, які припускають і малі, і середні, і великі мережі автозаправочних станцій. І викрити їх нескладно. Достатньо порівняти цінники на пальне. Якщо паливо продають значно дешевше, ніж роздрібна вартість, яку щомісяці затверджує уряд, скоріш за все, це фальсифікат. І для автовласників така дешева заправка може обернутися дорогим ремонтом. Втрачає і держбюджет. Щороку до 20 мільярдів гривень несплачених податків. Ми звернули увагу податкової, ми звернули увагу контролюючих органів, правоохоронних органів, на те, що це неможливо не бачити. І такі зловживання можливі тільки у співпраці з контролюючими органами. І ми на наступному комітеті приймемо рішення, в якому поставимо у залежність вирішення цього питання від певних кадрових рішень. Це великий і надвеликий бізнес, який працює в тіні. Саме тому і питання до правоохоронних органів, бо не помічати це неможливо. Питання до роботи деяких мережевих заправок виникли після публікації рейтингу найбільших платників податків серед українських АЗС. Різниця вражає. Хтось із продажу 1 літра пального сплачує понад 1,5 гривні податків і зборів, а дехто лише 8 копійок. Це «Авантаж» і БРСМ «Нафта». Тобто мінімальні податкові сплати, що говорить про те, що компанії працюють без прибутку, да? Тобто нема прибутку. Окей, але ми бачимо, що ми бачимо паралельно, ми бачимо, що вони дуже стрімко розвиваються. БРСМ «Нафта» в 2020 році, коли сплачувала мінімальні податки Вона наростила мережу більш ніж на 30 заправних станцій, купила велику нафтобазу. Тобто гроші є, але податків немає. Це не вперше, коли вітчизняні АЗС ловлять на махінаціях із податками та виготовленні неякісного пального. Останній з гучних випадків стався на Харківщині. Там податківці разом із прикордонниками та прокуратурою викрили мережу на постачання контрафактного газу та продажу фальсифікату. Оксана Григорєва, Леоніта Борін. Подробиці. Телеканал «Інтер». Не молитвами єдиними. У Києво-Печерській лаврі відбувся форум «Церква відкрита для суспільства». Захід зібрав священиків з усієї України. Говорили про роль церкви не лише у духовному житті людей, а й у соціальній допомозі. Докладніше про це Олена Логінова. Допомога ближньому і не лише духовна. Києво-Печерська лавра сьогодні стала центром всеукраїнського форуму «Церква відкрита для суспільства». Близько 100 священнослужителів та соцпрацівників з'їхалися з усіх куточків України. Це медична та психологічна допомога нужденним, годування безпритульних і малозабезпечених, освіта, материнство, збереження культурних цінностей, капеланство. У цій роботі церква вже 10 років пліч-опліч із Всеукраїнським союзом православних жінок. Ми, жінки, об'єдналися для того, щоб не допустити роз'єднання поколінь, щоб сімейні традиції в нас розвивалися і укорінювалися, щоб в сім'ї була любов до дітей велика, щоб в сім'ї була повага і допомога людям старшого покоління. Церква живе в місті з людьми. І соціальне служіння – це служіння Христа народу. Сьогодні багато людей потребують нашої допомоги, потребують багато людей нашої любові і поваги. Так, при храмах і монастирях працюють лікарні, які надають людям медичну допомогу. Наприклад, у Зимненському та Головчинецькому є безплатні офтальмологічні кабінети. Тут ось уже 10 років рятують зір. За цей час провели понад 8,5 тисяч оперативних втручань. Ми кожного року десь оглядаємо в кабінетах близько 3 тисяч пацієнтів нужденних. До нас не приходять багаті. Недавно ми прооперували дівчинку Наталку, вона із Летичева, так в неї вона даун, єдине око. Ми звернулися до благодіяльниці, там велика сума, попросили, і благодіяльниця дуже турбувалася, щоб ми встигли. І ми встигли. Тарас Марченко, православний психолог із Дніпра. Розповідає, по допомогу до них звертаються з усієї України. Для цього вже навіть створили спеціальні онлайн-чати. Це необхідно людям, які знаходяться в розстріляному стані. Зараз багато таких людей. Сім'ям, які знаходяться в кризисі. Людям, які повертаються з зони бойових дій. Люди, які залишаються один на один в ситуації, коли зараз у нас коронавірус. Форуми спілки православних жінок відбуваються по всій Україні і стають майданчиком для діалогу між тими, кому потрібна допомога, і тим, хто радо може її надати. Олена Логінова, Олег Невідомський. Подробиці. Телеканал «Інтер». На Закарпатті повним ходом збирають хурму. Ця екзотична ягода добре прижилася на заході України. Росте на висоті понад 500 метрів. Майже 20 років таку екзотику вирощує місцева жителька, і своїми секретами вона поділилася з нашою Мар'яною Мартин. Осінні ринки тішать вибором соковитих фруктів. Апельсини, виноград, ківі, персики. Та ми шукаємо хурму. Нема ще. Нема. На ринки Закарпаття хурму ще не завезли. У саду Наталії Мартишинець наїстися нею можна вдосталь. Я потрясу, а ми будемо збирати. Зараз ми її всю позбираємо у відро і будете порівнювати. У садов жінки 3 сотні дерев. Ростуть та плодоносять саджанці з усього світу. І все це різні сорти. Із Нової Зеландії мені присилають, із Техасу, із Нью-Джерсі, із Франції, із ЮАР навіть присилали. На кожного любителя є своя хурма. Попри те, що хурма заморська рослина, вона добре прижилася і тут, у Виноградові, на схилах Чорної гори, яка є вулканічним останцем. А ще це екзотичне дерево, зовсім невибагливе у догляді. За хурмою майже ніякого догляду. Її не треба обробляти, її не треба обрізати. Вона сама себе обрізає. Вона просто висихають гілки. З одного дерева в середньому тут збирають 100 кілограмів плодів. Хурма дозріває наприкінці осені і може залишатися на деревах до зими. Вибираємо, бачите, аж червоні. Вони ріжемо, вона не зривається. Пробуєте рвати, вона не йде ніяк. Її мусить різати. Зріжете так, потім Цей хвостик мусить відрізати. Свій врожай жінка продає. Да, багато людей дзвонить, ви самі переконалися. Ціна почалася із російської, вона дрібненька хурма, дуже вкусна, 50 гривень кілограм. Нікітська бордова йде 60 гривень кілограм. Ну, далі вище 70 я не даю. А ще відомий лайфхак про те, що тверду й терпку хурму треба класти в морозилку, жінка називає міфом і дає свою роками випробувану пораду. Для того, щоб пом'якшити, кладу її у пакети з яблуками, закриваю, і вона на протязі 2, 3, 4 днів вона м'якне. Наталя наголошує, що хурма – це цілий комплекс вітамінів, тому переконує, у раціоні здорового харчування вона незамінна. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.